Свято 1 вересня відзначили у Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні у Ковелі. Урочистості розпочалися із виконання гімну України та підняття державного прапора. Після цього відбулося нагородження учнів медалями і дипломами, які вручив майор Віталій Боснюк, перший заступник начальника ліцею, начальник навчально-оздоровчого комплексу ліцею. Шановні ліцеїсти, знайте, все, що роблять Збройні сили, все, що будуть робити і роблять, і в тому, включаючи в тому самому наш ліцей, повірте, все робиться заради вас, ви наше майбутнє. Я вам зичу мирного, доброго, спокійного навчального року. Також діти були нагороджені грамотами за сприяння Збройним силам України. Вручав грамоти від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного тимчасово виконуючий обов'язки начальника Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Сергій Швачко. У кінці заходу ліцеїсти пройшли урочистим маршем.